Екологічна небезпека чи обов'язковий ритуал? Люди активно готуються до провідної неділі та пасхальних свят. Відтак скуповують штучні квіти, аби покласти їх на могили померлих. Хоч екологи і церква категорично проти такої ініціативи. Квіти у горщиках, букетах та у формі вінків. Усі вони гарні і кольорові, однак штучні. Попри те, що вже не перший рік до людей намагаються донести, що така шана померлим не несе жодної ані естетичної, ані духовної цінності. На ринках ажіотаж на цю продукцію не вщухає. Люди давно почали готуватися, ми вже третій тиждень працюємо і нормально люди підбирають. Пан Петро вінки зі штучних квітів на продаж до Львова возить аж із Косова. Каже, нічого проти живих рослин немає. Водночас переконує, працює у тому напрямку, на який є попит. Є такі люди, що один раз приходять на цвинтар на рік. І таке, сьогодні посадив, вона завтра зів'яла і нема. А це підбирають. Добре би наші ці депутати і ті всі решта подумали про те, як це мали би переробляти. Бо тут є і метал, і пластмаса. Продавці кажуть, пластмасові квіти економічно вигідні. Менше ніж за 100 гривень можна придбати ошатний букетик. Все беруть помаленьку. Ну трошки дорого цього року було, все дорожче. А що, набагато подорожчало? Ну таке з 10-20 гривень є новинка. Купувати живі квіти люди лінуються, хоча в ціні вони незначно випереджають. Найбільшим попитом серед зелені користуються чорнобривці та віоли. Звичайно, що дешевше, та і воно розростається, то не так, як пластмаса. Купив букет, він більше не виросте, а воно розростається. Є в нас такі квіти, що ціле літо цвітуть, є багаторічні. На шкоді від штучних квітів акцентують увагу екологи. Вони лише засмічують сміттєзвалища, адже повторні переробці такі вироби не підлягають. Ще небезпечнішим є те, коли такі ритуальні декорації спалюють чи закопують у землю. При спаленні виділяються діоксиди, чуть не ціла таблиця Менделєєва. Але в законі, в законодавстві природоохоронному немає чітко, що заборона цьому, і ми не можемо притягнути ні до відповідальності. Можна притягнути тільки до відповідальності, якщо на місці лапають особу, яка спалює ці відходи. Проти штучної атрибутики виступає і церква. Священики зазначають, забруднюючи у такий спосіб навколишнє середовище, ми порушуємо Божу заповідь «Не вбий». Дуже прикро, коли християнин, готуючись до цього найбільшого свята Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, стає екологічним грішником. Ми всі знаємо, що перед цим великим святом маємо очистити нашу душу, тобто гідно підготуватися до святкування. Тож, як альтернативу, вірянам пропонують замінити пластик молитвою. Валерія Паненко, Любомир Чайка, Григорій Сюськін. Правда тут.